Побачити роботу місцевого самоврядування зсередини. В Івано-Франківську розпочався новий сезон проєкту «Молодь і влада». Студентів та випускників вузів запрошують на стажування у міську раду. Рівно 3 місяці хлопці та дівчата відвідуватимуть кабінети, де чиновники щодня працюють на благо краю. А ще детально вивчатимуть роботу управлінь та комітетів. Наші учасники безпосередньо потрапляють у відділ. Там для них вже програму вони свого стажування розробляють з керівником. Тобто вони на практиці можуть побачити, як працює насправді міська рада зсередини. Тобто, наприклад, якщо це юридичний відділ, то вони безпосередньо якраз от вникають в цю внутрішню кухню юридичного відділу. Так само можна постажуватися у патронатній службі міського голови, подивитися, як міський голова працює, як працює загалом, наприклад, секретаріат міської ради так само. Можна повчитися, подивитися, як відбувається підготовка сесії міської ради, також відвідати сесію міської ради. Ну, тобто ось так. За увесь час дії проєкту, а це більше як 10 років, його випускниками стали близько 600 учасників. 40 з них нині активно працюють у міській раді. Зважився у 2016-му піти на стажування і Юрій Головчук. І відтоді він – працівник експертно-аналітичного відділу у цій держустанові. Це досвід і ті знання, про які ми вже говорили, а так само це працевлаштування, оскільки є працівником вже професійне зростання і кар'єра. Так само це хороші знайомства, хороші люди. В товаристві «Молодь і влада», товаристві проєкту завжди згуртуються молоді, активні, креативні люди, з якими чудово працювати, і дійсно формуються команди хороші, якісно нових працівників і професіоналів. Зареєструватися для участі у проєкті «Молодь і влада» можна в режимі онлайн. Для цього до 3 лютого потрібно заповнити анкету та чекати запрошення на співбесіду. Стажуватиметься у міській раді лише 50 учасників. Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402.